З 2015 року має житлову субсидію хмельничанка Ніна Рябухіна. Жінка каже, з того часу документи більше не подавала. Чоловік подавав документи, писав заяву, писав, що там декларацію заповнював. От, і в нас іде автоматично, виходить на карточку так, гроші, а ми вже там додаємо, тому що субсидія дуже маленька. От, літом ми отримували 400 гривень. Взимку було трошки більше, 1000. У нас одна кімната і нам треба хоча б 2000 платити за комунальні. Подавати документи на отримання житлових субсидій з грудня можна до пенсійного фонду, розповідає заступниця начальника головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлія Ковальчук. Через уповноважених осіб територіальних громад. Також подача заяв, людина може подати заяву в ЦНАПі, в центрах надання адміністративних послуг, і через портал «Дія». То з грудня місяця до цих всіх додаються ще мережа сервісних центрів Пенсійного фонду України. Також особа зможе подати заяву в електронній формі через портал Пенсійного фонду. Юлія Ковальчук каже, такі зміни щодо подання документів сталися через війну. Подача заяви до органів соціального захисту на призначення субсидій, вона прив'язана до території. А органи Пенсійного фонду на сьогодні працюють за екстериторіальним принципом. Тобто особа може звернутися в будь-який сервісний центр Пенсійного фонду. Для споживачів комунальних послуг щодо призначення субсидій, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Вадим Маруняк, змін не відбудеться. Передбачає лише подання заяви на призначення житлової субсидії і для декларації про доходи та майно. Сьогодні право на субсидії мають всі громадяни, які проживають в житлових приміщеннях. Інша ситуація, коли житлові субсидії не призначаються, за яких умов. Житлові субсидії не призначаються у разі, якщо помешкання загальною площею понад квартира 130 квадратних метрів, будинок 230 квадратних метрів. Якщо є у власності сім'ї автомобіль, термін експлуатації якого не минув 5 років з моменту реєстрації. Як розповіла Юлія Ковальчук, виплату субсидій Пенсійний фонд продовжить через банки та поштові відділення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.